Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Цільове призначення земельної ділянки по вулиці Прибузька 5/1 змінили з рекреаційного на землі житлових та громадських забудов. Таке рішення прийняла Хмельницька міська рада попри висновки та зауваження відповідальних органів. Про це ми поговорили з профільним заступником Хмельницького міського голови Андрієм Бондаренком. У 2011 році міська рада продала право оренди на цю територію. Там малося будувати спортивний комплекс, а будується житловий будинок. Щось пішло не так. По факту так, дійсно міська рада продала цю право оренди цієї земельної ділянки на аукціоні під спортивний комплекс. Коли ми прийшли до влади в кінці 2015 року і ми побачили ту містобудівну документацію, яка видавалася раніше на будівництво спортивного комплексу з житловими приміщеннями, ми відразу розпочали судові процеси. Тобто міська рада завжди була проти цього будівництва, тому що тут є невідповідність умов аукціону і тому, що будується по факту. Ми подавали позовні заяви абсолютно по всім моментам цього будівництва, все, що від нас залежало, і стосовно оренди земельної ділянки, і стосовно містобудівної документації. Більше того, коли ми програли суд аж до вишки, і міського голову зобов'язали підписати договір оренди, продовження договору оренди цієї земельної ділянки, він взяв на себе таку відповідальність, підставив фактично себе під удар і не підписав цей договір оренди. Але далі забудовник пішов у суди і рішенням Вищого господарського суду цей договір оренди був визнаний таким, що продовжений. Що стосується рішення про зміну цільового, то це рішення винесли депутати міської ради і за нього проголосували. Тобто міський голова за нього не голосував за це рішення, я спеціально подивився перелік тих, хто голосував. Відповідно, і ми як чиновники такого рішення не готували, тобто це винесли депутати і за нього вже проголосували. Єдине, чого нам вдалося добитися владі міста, це те, що там буде вдвічі менше квартир, ніж вони хотіли за містобудівними умовами, і найголовніше – вони вже дали 10 квартир учасникам антитерористичної операції і ще мають дати 10 квартир, тобто всього 20 квартир. Я вважаю, що для міста це велика перемога. Да, якби будівництво не вдалося зупинити, його по суті узаконили суди, не ми. То, що ми для міста змогли з того забрати, це 20 квартир атошникам і вдвічі зменшення житлової площі. Там буде щось спортивне? Так, там буде, наскільки нам відомо, там буде спортивний комплекс, але разом з спортивним комплексом там будуть і квартири. А якщо говорити про рішення суду, Хмельницька міська рада не планує подавати якусь апеляцію? Абсолютно на всі судові рішення, які ми програвали, ми подавали і апеляцію, і касацію. На жаль, всі рішення були програні. От ми говоримо про продаж права оренди, і не дивлячись на цю всю ситуацію, протягом цих років міська рада отримувала так, орендні гроші? Так, кошти за оренду сплачуються. І буде отримувати її надалі? Так. ТОВ ТЦ «Прибузький» викупила право оренди цієї земельної ділянки за 120 тисяч гривень у міської влади та будує там житловий будинок. Керівник цієї організації Ярослав Бляхарський відмовився від коментарів. Ми для вас працюємо наживо і тому запрошуємо долучатися до нашої розмови телефоном, який ви бачите зараз на екрані, а також ви можете ставити свої коментарі у мережі Facebook під прямою трансляцією. Розмову про зміну цільового призначення земельної ділянки у студії «Суспільного мовника» ми продовжуємо разом із Альоною Березою, співголовою Ради реформ Хмельниччини. Доброго вечора. Пані Альоно, ви не перший рік слідкуєте за цією ситуацією. Що ви можете ще додати, доповнити?
не перший рік і слідкувала як громадська діячка, і в певний період, у 16-му році, навіть зробила таке розслідування на той момент про цю забудову. Тому ідеально знаю ситуацію, і плюс так само слідкувала і за судовими засіданнями, про які от йшлося в сюжеті вашому, який коментував профільний заступник міського голови. Хотіла, в принципі, його побачити сьогодні. Ну, тут, щоб ми не говорили через екран телевізора, на жаль, в нас посадовці чомусь не хочуть приходити у такі некомфортні, нетеплі умови і спілкуватися, але поряд з тим вони ходять на інші канали, де немає, наприклад, мене, наприклад, або є, можливо, якісь комфортніші умови для спілкування, і там відповідають на запитання. Тому шкода, ми навіть самостійно запрошували представників міської ради, були б раді бачити самого міського голову сьогодні в ефірі, але, на жаль. Щодо судів. По адміністративному напрямку я навіть особисто була третьою стороною в судовому засіданні. В апеляційному, на апеляційному рівні було долучено мене як третю особу, яка не заявляє особистих якихось претензій. Однак так, там я не буду там говорити, що якось не так відбувалося, але було дуже важко змагатися тут в міській раді із забудовником, тому що міська рада, вона тут долучилася на моменті апеляції, тому що на першій інстанції судилася взагалі Державна тернобудівельна інспекція. І перша інстанція була програна, довго не подавалася апеляція, і тут, слава Богу, що тоді підключилася міська рада. І саме завдяки тим, що вона підключилася і сплатила судовий збір, продовжився розгляд. Важко було судитися, тому що був прецедент такий, що було судове засідання по рішенню 15-го року, 94-й номер рішення про перспективний план забудови до 2020 року, і яке от те рішення, воно стосувалося щодо цієї земельної ділянки і ще 55 земельних ділянок. В тому числі там були стратегічно важливі там зелені такі зони, і тоді громадськість судилася вже от щодо скасування цього рішення, і дуже було важко суддям пояснювати, в 15-му році тоді вони проти виступали громадськості, яка на той момент судилася, вони говорили, що це правильне рішення, а тут виходить через там буквально рік, там трошечки більше, вони говорять, що є проблема з цією земельною ділянкою, а судді, як так щось півпало, чомусь на 100% були, ну, та ж колегія була, так от склалися обставини. І касація взагалі відбулася без нашого повідомлення. Я пам'ятаю, що один день я дізнала, ну, коли вже слідкувала, там розбирала цей кейс, в один день був розгляд, суддя взяв цю справу до розгляду, на другий день він вже призначив засідання. Тобто відреагувати якимось чином ми не могли. І хоч і ми просили, що ми хочемо бути присутні. І там так, там було програно. От щодо господарської от напрямку оскарження, відбувалося це все зовсім по-іншому. Трішечки я відкоригую інформацію, тому що був розгляд дійсно в трьох інстанціях, але не було програно касаційну інстанцію, просто касаційна інстанція повернула от той розгляд на новий до господарського суду. І в господарському суді так само навіть я долучалася третьою особою, було програно, там були змінені вимоги, саме от позовні вимоги, тобто це Прибузький змінив, але після того я не пам'ятаю, щоб подавалася апеляція. І тому для мене сьогодні буде принциповим, після таких ще й коментарів, що всі можливості було використано, я в цій ситуації хочу розібратися. Тобто мені цікаво, хто коли подавав апеляцію, що я особисто про цю апеляцію не знаю. Ну і відповідно, якщо не було, якщо я не знаю про апеляцію, то про касацію тим паче, тому що воно все йде по порядку. А як так цікаво виходить, що міська рада, вона видала право на будівництво одні однієї споруди, будується інша споруда, потім міська рада йде до суду, долучається до судового процесу, ось, і в результаті все одно програє.
Я не можу сказати, як так виходить, але я давним-давно піднімала питання профільного захисту. Я рахую, що інтереси міської ради тут мають професіонали представляти. Я нічого поганого не хочу сказати про юридичний відділ, але я рахую, що судовий рівень от оскарження, він вимагає трошечки такої вищої підготовки, і було б дуже логічно залучати тут адвокатів, тих людей, які профільно займаються цим. На жаль, сьогодні от навіть по положенню юридичний відділ представляє інтереси в судах. І це перше. Друге, ну от я ж розказала цю ситуацію, тобто дуже важко суддям, тим самим суддям, які отримують схожі якісь справи, їм важко зорієнтуватися, коли ж міська рада хоче що. Тобто виходить так, що один раз вони приходять з одним проханням, вони говорять, що рішення правочинне і його не треба скасовувати, а інший раз вони приходять і говорять, що ні, його треба от скасувати. Тому оця от така, знаєте, вибірковість підходу, вона впливає на рішення судів. От в мене зараз це таке пояснення одне. Плюс тут я не буду говорити, що це там особисто наша заслуга, але в 15-му році мало хто звертав увагу взагалі на будівництво в місті Хмельницькому, як вони відбуваються. І перший такий прецедент був ультрасервіс, який на сьогодні є незаконним. І тут можна похвалити міську раду, тому що в даному будівництві і попередня міська рада, і цей склад міської ради, і там посадових осіб, вони тут свою позицію не змінили і довели справу до кінця, і те будівництво, воно на сьогодні незаконне. А от в інших випадках чомусь так виходить, що судяться, і потім якось так змінюється думка. В даному випадку відбувається так. От повернемось до рішення Хмельницької міської ради. Вирішили змінити цільове призначення земельної ділянки, але як це буде в майбутньому, навіть вже сьогодні, корелюватися з генеральним планом міста? Ну, я рахую, що це просто такий певний крок для полегшення забудовнику життя, тобто в нього вже буде певне таке обґрунтування, що все ж таки потрібно буде потім, наприклад, містобудівній документації, якщо вона буде коригуватися, оновлюватися, в нього буде більше можливостей все ж таки говорити про те, що там от це вже цільове призначення треба, що там йде, ну, забудовники ще дуже часто люблять зареєструвати незавершене будівництво на певний відсоток і тим же потім в судах і так само от в стінах органів, які там приймають рішення щодо землі, показувати такі реєстрації відсотку цього будівництва і тим самим спонукати, якби узаконити так, певні дії. Плюс може, ну, скоріш за все, на підставі такого рішення може бути перепідписано договір оренди, тобто внесено зміни в діючий договір оренди, який був судом продовжений, тобто там так формулювання було, що вважати укладеною додаткову угоду. І тоді вже просто, коли будуть надаватися документи для здачі, так само у Державної архітектурно-будівельної інспекції буде менше запитань до цього будівництва. Тому це такі маленькі кроки, які, в принципі, забудовник хоче стратегічно зробити на майбутнє, щоб в нього не виникало ніяких питань. Хоча на момент, поки не оновлений генеральний план і після нього не оновлюється план зонування на основі, отже, нового проєкту, ми не можемо говорити про зміну цільового призначення. Тобто, відповідно, діюче законодавство передбачає зміну цільового призначення будь-якої земельної ділянки виключно під час розробки документації. Це генеральний план, а він у нас є, тобто він має оновлюватися або коригуватися. Ну і далі план зонування, або інколи от в Києві популярний підхід був це прийняття детальних планів. Тобто, це відповідно
якусь певну територію невелику розробляється містобудівна документація. А от говорити про, наприклад, такі рішення, які приймала в 2015 році міська рада, про там проєкт забудови міста на перспективний якийсь там період, це не містобудівна документація. І тому в 2015 році, навіть прийнявши таке рішення, в якому вже йшла мова про зміну цільового призначення Прибузької 5/1, воно до цього часу не відобразилося в діючій містобудівній документації нашого міста. Заступник начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Інна Куцька розповіла нам, що така зміна цільового призначення земельної ділянки і будівництво на ній порушує екобаланс. Давайте послухаємо, що вона нам розповіла. Поряд цією ділянкою Прибузька 5/1 проходить водовідвідний канал, канал річки Південний Буг. Це меліоративна система, яка забезпечує, унеможливлює підтоплення тієї території. І ми розуміємо, якщо там буде збудоване житло, багатоповерхове житло, цей канал не може існувати просто так. Зараз він як природний водойма. Ті камиші та рослинність, яка росте, вона виконує акумулюючу дію, і всі ті стоки, які йдуть з міста, забруднені поверхневі стоки, вони через цей канал надалі очищаються в деякій мірі завдяки цій рослинності і потрапляють далі в Південний Буг. Якщо там буде житло, з ним треба щось робити, тому я не думаю, що буде комфортно людям, які там проживають поряд з цим каналом. Якщо ми його візьмемо в трубу, це теж не буде вихід, тому що не буде, тоді треба будувати термінові очисні споруди на поверхневі стоки. Якщо його взяти в лотки, також не буде того очищення, і ця забруднена вода буде потрапляти в Південний Буг. Я, як еколог, категорично проти забудови житла в рекреаційній зоні. А те, що зробили зміну цільового призначення тепер, коли генеральний план ще гласить, що там зелена зона, в той час це було порушення законодавства про зміну цільового призначення на зону зелених насаджень. На сьогодні це, і я вважаю, що це ще не тільки порушення законодавства, а ще і якби не зовсім прийнято здоровим глуздом, тому що, мабуть, депутати не думають про майбутнє тих дітей. Ми говоримо завжди про сталий розвиток. Сталий розвиток передбачає, що ми маємо залишити ще щось для покоління. І місто розбудовується, і не лише житло потрібно. Потрібно ті ж самі зони залишати для того, щоб було комфортно, для того, щоб річка могла забезпечувати свої, ну, те, що вона повинна в місті робити. Щойно ми почули екологічну оцінку будівництва, а от цікаво ще дізнатися на рахунок експертиз ДАБІ. Поділіться з нами. Ну, в загальному в нас була така спроба відреагувати на підхід забудовника в даному випадку по отриманню документів. Ми зверталися з проханням перевірити це будівництво, і навіть були там певні якісь кроки, але все ж таки в нас забудовники зараз дуже навчені ходити в судові інстанції і скасовувати свої рішення. І що цікаво, ДАБІ чомусь так спочатку активно підключається до такого процесу, а от на рівні апеляції, там декілька кейсів в мене було, я спостерігала, на рівні апеляції вони не дуже чомусь хочуть оскаржувати рішення, там, наприклад, судів першої інстанції. В загальному, ну, ми можемо зараз побачити велику махіну, яка будується там практично на 2 гектарах землі рекреаційного призначення. А якщо подивитися на документах, то для будівництва спочатку було видано взагалі одні містобудівні умови, в яких все ж таки мова йшла про спортивний комплекс, бо я сьогодні так поновлювала інформацію щодо цього будівництва. І в них так само було видано і декларацію на початок робіт, так само на спортивний комплекс. Що цікаво, тоді відсоток забудови цієї території складав всього-навсього тільки 30%. Далі вже в 2015 році забудовник отримує 7 комплектів містобудівних умов. І про це я вже неодноразово говорила. І там мова йшла про 600 квартир. І це вже йшла мова про 60% забудови цієї території. Але питання в тому, що
цікаво, чому ДАБІ не звернула на це увагу, тому що забудовник під кожне місто будівні потім мав брати собі декларацію на початок будівництва. В нього на сьогодні, я так само перевіряла, по реєстру ДАБІ є тільки дві декларації на початок, тому інші п'ять містобудівних, вони ще не під, ну, на основі них не отримані декларації. Але в загальному це одне будівництво. Ми говоримо про одну ту саму адресу, ми говоримо про один той самий договір, про одну ту саму земельну ділянку. Тобто, відповідно, ну, ймовірно, тут можна було зафіксувати, тому що я не можу зробити висновки там замість контролюючих органів, але на мою думку, тут можна було поцікавитися, чи це не заниження категорії складності цього будівництва, тому що такі великі об'єкти, вони підлягали би десь приблизно на той момент п'ятої категорії складності і мали би обов'язково проходити експертизу не на, ну, не на регіональному рівні, а у місті Києві, і мали вони там певні експертні висновки, чи дозволи отримувати вже від всеукраїнської ДАБІ. Цього, щоб уникнути це, був такий підхід застосований. На жаль, на сьогодні це нікого не зацікавило з контролюючого органу. Плюс в нас немає в місті Хмельницькому архібудконтролю. Ось, якраз так, на цьому моменті я хотів вас зупинити, тому що майже рік тому народний депутат України 8-го скликання, екс-мер Хмельницького Сергій Мельник у програмі «Виборчий округ» розповів, що Верховна Рада віддала на місця повноваження державного архітектурного контролю. Проте у місті Хмельницького їх немає. Дивимось. Верховна Рада в цьому напрямку зробила перше ключове – це те, що вона віддала на місця повноваження Держархбудконтроль. І дуже шкода, що сьогодні місто Хмельницький – це єдиний в Україні обласний центр, який не взяв на себе ці повноваження. Знаєте, складається просто враження таке, що от чекають, коли закінчать ці будівництва, а потім створять орган. Інструменти є. Сьогодні інструменти є. Я вважаю, що треба створювати міську інспекцію державного архітектурного нагляду і через цей інструмент діяти в той чи інший спосіб на ті будівництва, тому що насправді будівництво давалося під один напрямок, і коли там Прибузька називалась, там фактично, ну, умови конкурсу, претензії ж не було по умовах конкурсу. То, що по факту будується, це зовсім інша річ. Тому питання, як його будуть приймати? Одразу хочу додати, що заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко нам розповів, що такий орган створений, проте є певна проблема з тим, що немає кандидатури на посаду його керівника. Давайте подивимось. Один з небагатьох міст в Україні, де на сьогоднішній день місто не забрало функції нагляду і контролю за будівництвом від Державної архітектурно-будівельної інспекції. В нас створене таке управління, але на сьогодні ми ще не змогли знайти людину, яка би відповідала всім вимогам, щоб зайняти посаду керівника управління. Якщо такі ініціативні люди є, які розбираються в будівництві, які є фахівці, які є порядними і чесними людьми, бо там має працювати тільки чесна людина. Тому ми якби просимо до нас звертатися. Ми неодноразово оголошували конкурс на цю посаду. Ну, на жаль, на сьогоднішній день жодна людина не подавалася на цю посаду. Але питання залишається відкритим. Державний архітектурний нагляд у Хмельницькому, він би міг би якось контролювати таке, щоб не допустити подібних прецедентів? Знаєте, він би міг вирішити дуже таке цікаву таку ситуацію, коли я зараз інколи відкликаюся на звернення мешканців і приходжу на певні зустрічі з посадовцями, коли вони питають, там, по Тернопільській ж є проблемне будівництво, проти якого виступили мешканці, і Інститутський зараз так само накреслилося то так само проблемне будівництво. Досить часто посадовці показують в сторону Грушевського 87 і говорять, що це не ми,
вийдіть от в архів в ДАБі на місцевому рівні і там питайте, чому ж вони не реагують. Коли б цей комплекс був би під ключ, отриманий міською радою, вже би не було такої чудової можливості говорити, що хтось винний, а не ми. Тому я рахую, що в даному випадку просто немає великої зацікавленості. Теперішній склад міської ради і посадовці теперішні, вони нічого не зробили для того, щоб запустився цей напрямок. Створений був цей підрозділ ще старим складом міської ради, проголосоване було рішення про створення цього підрозділу і так само було затверджено штатний розпис цього підрозділу і все. Тобто це взагалі зробила ще минулий склад міської ради. На сьогодні я не побачила якихось активних кроків, щоб це питання вирішити. Зовсім мало часу, наостанок хотів у вас запитати ось таке. Судячи з сайту будівельника, ці квартири вже активно реалізуються. Як ми чули з коментаря Андрія Бондаренка, ще 20 обіцяють учасникам АТО. І ось цікаво, що важливіше – зберегти цільове призначення земельної ділянки чи вже захищати права майбутніх жителів цього будинку? В загальному я можу зрозуміти кожного інвестора, який вкладає кошти в там, кожне будівництво. Але мені би хотілося, щоб наші мешканці перед тим, як інвестувати кудись, вони перевіряли от містобудівні документи і цікавилися, чи це проблемне будівництво, чи не проблемне. Я не можу на сьогодні знайти будь-які виправдання такому, такому підходу і такій забудові міста Хмельницького. Тому ми особисто виступаємо все ж таки за збереження цієї рекреаційної зони. І на моменті там проведення оновлення генерального плану ми будемо відстоювати от саме цільове призначення таке. Дякую. Це тема не для одного ефіру, тому якщо у забудовника виникне бажання взяти участь у майбутніх ефірах, ми раді їх запрошуємо. Нагадаємо, що сьогодні мова йшла про зміну цільового призначення земельної ділянки по вулиці Прибузька, 5/1. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.